загальний обсяг бюджету міста Одеси за доходами, з урахуванням всіх міжбюджетних трансфертів, це ті міжбюджетні трансферти, які ми отримуємо з державного бюджету напряму, це медична субвенція і освітня субвенція, а також субвенції, які ми будемо отримувати з обласного бюджету. Ми отримали контрольні показники і включили їх сьогодні до бюджету. Всього бюджет за доходами складає 11 мільярдів гривень. Якщо порівняти з аналогічним показником 2018 року, то це збільшення більше, ніж на півмільярда, 105,4%. По видаткам у нас бюджет буде складати всього 10 мільярдів. Є різниця того, що є доходи, видатки і є ще такі, такі терміни, як фінансування і кредитування. Якщо говорити за витрати, то, звичайно, основна частина, вчора на фракції, на одній з фракцій я розказувала, більше половини коштів, більше 4 мільярдів, це витрати на заробітну плату, з податками на заробітну плату, це витрати на енергоносії, ми називаємо захищені статті видатків, медикаменти, харчування. І інші кошти – це наше будівництво, це наша житлово-комунальна сфера та інші видатки. Відносно бюджету розвитку він планується за видатками, з урахуванням тих коштів, які безпосередньо надходять до бюджету розвитку, та коштів, які передаються з загального фонду, є у нас таке право, 1,8 мільярда. Це без видатків, які ми плануємо за рахунок запозичення. Запозичення на сьогоднішній день, нове запозичення, 1 мільярд гривень, ми ще договір не підписали з банком. Ми умовно на свій розсуд поставили, що 300 мільйонів ми отримуємо в цьому році і різницю на інші роки. Ну, по факту підписання угоди, потім ми будемо вносити зміни до бюджету вже в 2019 році. Якщо говорити в цілому за бюджет, незважаючи на те, що половина коштів йде на заробітну плату, ми акцентуємо увагу, що соціальна спрямованість бюджету, вона залишається. І сьогодні ми це виставимо нашу презентацію на сайті завтра. Я хочу сказати, що ми вперше в цьому році ми прийняли бюджетний регламент, який у нас був старий, він вже був недійсним за підтримки депутатського корпусу на минулій сесії. І вперше в цьому році ми проводили такий захід, як громадське обговорення проєкту бюджету. І саме в програмі нашої соціальної, яку також ми сьогодні прийняли на сесії, за ініціативою наших громадських організацій, а саме наші громадські організації багатодітних матерів, ми внесли новий напрямок соціального захисту. Це пакети для породіль, наші депутати сьогодні говорили, десь ми врахуємо 175 таких породіль буде в 2019 році. Вартість пакета до 1000 гривень, це якщо звичайні пологи, якщо оперативне, десь до 3000. Тобто поступово нашу програму, наші соціальні витрати ми розширяємо. Ну і при всьому при тому ми не забуваємо і хочемо, щоб принцип ефективного використання коштів, а саме використання їх на розвиток, на будівництво, на ті ремонти, на придбання. Сьогодні дуже важливе рішення ви в останньому блоку приймали, передостанньому, це про створення нової комунальної установи, яка буде надавати невідкладну допомогу медичну нашим громадянам. Це наше місто одне із перших міст по країні створює таку установу для того, щоб якісні медичні послуги надавати нашому населенню. Депутатські фонди сьогодні на сесії ми прийняли в розмірі 1 мільйон гривень. Разом з тим розглядалась на депутатській нашій профільній комісії пропозиція декількох фракцій і прийняли таке рішення, що на черговій сесії, яка відбудеться в січні 2019 року, буде розглянуте питання про збільшення депутатського фонду до 1 мільйона 500 тисяч гривень на кожного депутата.
На міський електротранс у нас кошти визначені в розмірі 300 мільйонів гривень. Це фінансова підтримка, яка піде на заробітну плату та оплату електроенергії. Для комунального підприємства теплопостачання міста Одеси сьогодні прийнято рішення в блокі 2.8 про виділення фінпідтримки, і в бюджеті передбачено 100 мільйонів гривень. Скільки буде, я думаю, це буде залежати після того, визначиться остаточно, після того, як будуть розглянути нові тарифи, про що директор комунального підприємства розповідав. Резерв у нас є. У нас є такий напрямок програми стабілізації, де у нас резервні кошти. Це якраз на черговій сесії ми будемо розглядати питання. Сьогодні було прийнято багато цільових програм з новими розмірами, з новими сумами. Головні розпорядники нам дадуть свої бюджетні запити, і ми будемо додатково виділяти для тих програм, які не враховані в сьогоднішньому бюджеті. В цілому йде 105,4% загальний фонд, про який один із показників – загальний фонд, тому що міжбюджетні трансферти, загальний фонд у нас збільшення на 110,8%. Якщо говорити за субвенції, я також акцентувала увагу, що освітня субвенція у нас іде збільшення на 204 мільйони або 122%, а медична субвенція, з врахуванням того, що ми вже йдемо в перший етап реформи, а саме наші центри первинної допомоги та дитячі поліклініки, вони будуть отримувати кошти напряму по договорам з Національною службою здоров'я. Тому на ці заклади ми виділяємо лише кошти на оплату комунальних услуг, а субвенція, яка раніше виділялась, вона таким чином не буде виділятися містам. І враховуючи це, обсяг медичної субвенції зменшився на 205 мільйонів. Тому є таке зменшення. Питання, яке також задавалось, пільги та субсидії. Обсяг пільг та субсидій, який нам дали субвенції на 2019 рік, він менше, він 250 мільйонів, але тому що в цілому в бюджеті країни обсяг цієї субвенції зменшився. І зменшився по причині 294 мільйони, вибачаюсь, в цьому році 533. Чому? Тому що також ми розпочинаємо етапи монетизації, і окремим рядком в бюджеті держави передбачено 20 мільярдів на монетизацію. Що мається на увазі? Ті, які в першому кварталі планується, які вперше будуть звертатися за субсидії, ці громадяни будуть відкривати рахунки в банках, мабуть, будуть уповноважені банки, і кошти будуть йти на рахунок особистий цього одержувача субсидії. Потім, після вирішення питання першого етапу, тобто тих, що вперше звернулися, піде другий етап. Це ті, які вже отримували субсидії. Їх також будемо поступово переводити. Тому зараз готується проєкт постанови Кабміна на узгодження в міністерствах. І до початку року, я думаю, що він буде і буде вже іншим чином виділятись кошти на пільги і субсидії. Ми вивчили питання, так, є така субвенція в окремим рядком на рівні держави, вона не розподілена за регіонами. Я особисто мала бесіду з департаментом міністерства нашого по питанням переселенців. Ми зараз готуємо, там на сайті повинна бути форма, по якій ми повинні дати заявку. Ми даємо заявку і будемо звертатися з проханням щодо виділення коштів. Кошти напряму будуть перераховуватися, виділятися, минує облдержадміністрацію, на міста. Досвід у нас такий є. Сьогодні наша сесія розпочалася з приємного. Це ті квартири, які ви згадуєте, що 2 вересня ми вручали такі ордери сьогодні. Тобто ми знаємо, як це робити, як організувати роботу. І сьогодні 14 квартири, які були придбані в цьому році, 14 мільйонів 400 тисяч гривень, саме було за рахунок субвенції.
субвенції державного бюджету. Ця субвенція йшла за рахунок через облдержадміністрацію. По переселенцям субвенція напряму, однією з основних умов є це співфінансування 50 на 50, і є перелік, в тому числі придбання квартир або житловий фонд, який є, реконструювати, ну, я розумію, що у нас це буде складно. Тому ми, моя пропозиція, ми будемо з управлінням капітального будівництва працювати з департаментом соцполітики саме на по придбанню квартир. Сьогодні, якраз сьогодні це питання обговорювалося, Євгенія, я в самому початку сесії задавалася, всі ті приміщення, які звільняються, якщо вони будуть звільнятися, вони будуть передаватися в управління департаменту комунальної власності і потім або в оренду будуть, або через аукціон відчуження буде.